Друзі, привіт! Хто спить, подивитесь запису. Зараз у вас, не знаю, досить ранній ранок. У мене вечір. Тут ще не дуже пізній, а в районі Нью-Йорку вже досить пізній. Це не якийсь дуже важливий ТР чи ще щось. Просто я хочу... Кому цікаво, щоб ви почули, як я зазвичай, скажімо так, розмірковую, роздумую. Я буду це робити вголос. Сьогодні я отримав декілька різних повідомлень. Дуже часто люди мені пишуть про те, що хтось там... якісь про мене негарні речі каже, я намагаюся не звертати увагу, бо це дуже сильно відволікає. Ну зараз я буду, я опинюсь завтра в зоні, де фактично немає інтернету. І тому я вирішив зробити цей етер, а потім ви в запису його подивитесь. І... Що я намагаюся зробити? Я просто буду, якби, думати вголос. От. І одна з читачів написала мені наступний меседж. Я отримав декілька сьогодні, до речі. З пару людей я навіть набрав і прийшлось, скажімо так, з'ясовувати відносини, якщо можна це так сказати, насправді з'ясовувати позиції прямо в живому спілкуванні. От, і щось мені секундочку тут надсилають. Щось таке дуже, мабуть, термінове. Да, тут якби розвіддані поступають, ну то потім розберемося, коли буде час. От. І ця пані написала наступне. Ну, вас Рустам і піарить, якщо Людмила Осадченко у вас не заблокована, то ось ссылка на її пост. Розумію, що скоро вибори і люди трохи подуріли. На що я одразу подумав, що я не думаю, що люди подуріли з якихось виборів. Я думаю, що насамперед, якби люди не були дурні, то і в країні такого б якби не відбувалося. У мене був час, як не дивно, і я вирішив відкрити це посилання. І я читаю наступне. Я, до речі, не ознайомився з цим до кінця і коменти ще не прочитав. Але коли я почав це читати, мені, знаєте, захотілося аналізувати це вслух. І мені захотілося, щоб мій аналіз люди просто почули і порівняли з своїм власним, наприклад. Да? Я сподіваюся, що це ніхто не буде вважати зараз за якийсь страшенний темний проєкт, що це Ташбаєв таким чином, не знаю, гіпнотизує людей чи ще щось, може Кашпіровського з мене вже якось хочуть зробити. Я просто хочу, щоб ви побули трошки в моєму взуті, якщо можна так сказати, або подивилися на світ моїми очима. І от Людмила Осадченко, ім'я, може десь пересікався, але чесно кажучи, ні про що мені ім'я це не сказало. І я подивився, що вона досить великий пост такий написала, і вона пише наступне. Оце так сповідь, ну і ну. І надає посилання на freeland.ua.tv. Це, як я розумію, такий телевізійний канал на Фейсбуці відкрили люди, які підтримують мої ідеї. І... ну, читаючи далі пост, я зрозумів, що це було відео, де була так звана сповідь узбеку. Пам'ятаєте, да? І люди, яким знайоме слово сарказм,
ну, які мають у своєму словники, словнику, вони коли побачили цю сповідь, почули, вони насамперед побачили людину, яка, ну, стібеться або знущається з людей, які насамперед кричать про свою виключність завдяки якомусь там, я не знаю, може аналіз крові вони взяли, може череп поміряли, може ще щось. Тобто всі ці абсолютно ідіотські, на мій вигляд, на мою думку, діла, які завадили перемозі Третього Рейху. Тому що, коли вони почали міряти черепа, і людей по національній ознаці мочити не те, що там виділяючи, які люди погані, да, а які порядні. Бо порядність, наприклад, не має національності. Може, хтось вважає інакше, але я в цьому впевнився і не раз. Я зустрічав людей будь-якої національності. Дуже-дуже порядних. І таких, що і вийдуть з зони свого комфорту, і навіть будуть ризикувати своїм життям, щоб врятувати чуже. І я абсолютно всіх національностей, з якими я зіштовхувався, також зустрічав досить непорядних людей. І пані Людмила Осадченко пише наступне. Я ніколи не торкалась особистості Ташбаєва. Лише один раз написала, що він узбек по національності з України. Хоча на тему Конгресу в лапках і народного президента в лапках написала багато статей. Ну, мені стало цікаво, як можна писати про Конгрес і народного президента, хоча ніякого народного президента не існує. Існує кандидат, єдиний кандидат. Ну, добре. І вона дає тут купу посилань. Не знаю, вам там видно. Ні, мабуть, не видно, бо екран дуже... Може, ні. Бо тут, може, під таким кутом, ви бачите, що там текст. Ну, вибачаюсь. Можна знайти пані Людмилу Осадченко. 23 години тому вона це запостила. І я бачу, да, купу посилань тут. Це історії, тобто людина дає посилання на свої власні статті. Що вже цікаво. Ну, добре, я відкрив саму першу статтю. Мені просто стало цікаво, що вона ніколи не торкалась моєї особистості. І я відкриваю першу статтю, і що я в ній читаю. Вся Україна знає, що в Празі відбувся перший національний конгрес, який очолив колишній наш громадянин, узбек по національності, який зараз є громадянином США. Хтось, хто спілкується з паною Людмилою Осадченко, передайте їй, що я не є колишнім вашим громадянином. Я є громадянином України на даний момент, хто цього не знає. Тільки, будь ласка, не треба мені одразу виколювати око цим свідком, рулоном Конституції України або книжкою бити по голові. Будь ласка. Бо там багато чого написано. Ну, то таке. Ми усі бачили ролики з його зверненнями до українців. І були люди, які підтримували його, але була більшість, яка критикувала Ташбаєва, була з ним згодна. Склалося таке враження, що всі, хто не поділяє його думки, вороги, боти, провладні засланці або просто брехуни. Тобто це вона мене зовсім не обговорює. Ну, ладно. Якщо людина вважає, що це вона моєї особистості не торкається, то, ну, не будемо розочаровувати. Та зараз мене дуже вразила його сповідь, пише вона далі, сповідь в лапках. Взагалі, пам'ятаєте, я звертав увагу, що коли пишуть якесь лайно, журналісти, наприклад, да, і я приклад приводив з журналістів так званих, з Радіо Свобода, які обливали лайном Конгрес, ще деяких, вони постійно, там половина слів, от читаєш текст, половина слів береться в лапки. Що потім, якщо, ну, хтось їх, як я розумію, прижучить, вони скажуть, ну, ми ж не мали буквальному там сенсі слова це, ми ж в лапки взяли навіть. О. І тут, якщо подивитися на цей текст, в ньому, ну, дуже багато слів взято в лапки. І мені просто цікаво, на що уходить енергія людини. Я просто собі прикинув, скільки часу зайняло цій людині, я не знаю, це жінка, це чоловік, те, що написано Людмила Осадченко і патріотичний аватар, я знаю, що багато людей не вважає навіть за брехню приховати своє обличчя в Фейсбуці українському. Тому,
ну, я тут навіть коментувати не можу. Ну, я не знаю, чи це жінка, чи це чоловік, чи хто це, чи що це, я не знаю. З людиною я не зустрічався, може колись зустрінусь, тоді можна буде визначитися. І от що вона пише. Та зараз мене дуже вразила його сповідь в лапках. А раз він сам виставив її на обговорення, то цим надав усім людям, українцям, дозвіл на те. Тобто оговорювати мене. Саме тому і я трішки долучуся до цього обговорення. Якась цікава логіка. Пані Людмила Осадченко, якщо ви є Людмилою Осадченко, я хочу вам сказати, що моральне право обговорювати мою особистість ви б мали, якщо б я обговорював вашу. Ну, я вашу особистість не обговорював, не торкався і взагалі нічого не казав. І моя сповідь в лапках є іроничною, якби критикою тих, хто вважають себе, як я там казав, нав'їбеними українцями. І при цьому чомусь Україна потерпає від лиха, від інших національностей. Ви тут дуже сильно на це акцентуєте. Да, і тієї, може, національності також. І такий вступ. Я дав право, хоча ніякого права обговорювати мою особистість вам особисто не давав. Ну, так вже людина повернула, що значить я дав право. І вона трішечки долучиться. Це трішечки, ви подивіться тут, я не знаю, тут пергамент цілий єгипетський. Ну, добре. Чесно скажу, те щось особливе. Ненависть, гіркота невдалого дитинства, бажання помсти. Де ви знайшли там ненависть? Яка гіркота невдалого дитинства? У мене було дуже-дуже гарне дитинство. Воно, може, було бідне, не дуже багате, але я тоді був занадто маленьким, щоб розуміти, що таке багатство, що таке бідність. Я дуже задоволений своїм дитинством. Я гуляв з іншими хлопчиками, дівчатками, де хотіли. Ми на лісапетах об'їздили всі Черкаси, всі поля, рвали кукурудзу, нікого не питаючи дозволу, облазили всі стройки. Всі старі розвалені будинки, якісь старовинні там знаходили навіть і гроші, і ці книжки, і все. Я дуже довольний, задоволений своїм дитинством. Бажання помсти. Помсти кому? Помсти чому? Моїм однокласникам, якісь там дражнили, а ви що думаєте, я нікого ніколи не дражнив чи не ображав? Якої помсти? Розумієте, я бачу людину, яка не може сприяти інформацію так, як вона викладена. Вона її сприймає, перемальовуючи в свій всесвіт, в свій світ. От вона би отак би, якби в неї таке було, то у неї отаке, мабуть, було відношення. Ну, я так думаю. Но в мене нема такого відношення. Мені абсолютно байдуже, і в мене дуже теплі спогади з мого дитинства, абсолютно. Це одна з причин, чому, коли в мене був вибір, обирати між Росією і Україною у далекому 1991 році, я без вагань обрав Україну. Якби у мене було якесь там темні спогади жахливого дитинства в Україні, то, мабуть, да, я захотів би стати офіцером російських збройних сил, щоб відомстити цим ганебним людям. Да? Ну, чомусь я цього не зробив. Ну, добре. Віддячити за те, що він був інший, що його не любили. Чого вирішили, що мене не любили? Мене, я був дуже... Подивитися на ту світлину, де я тримаю кораблик, біля пам'ятника Шевченко, і дуже рідко, щоб хтось не проходив і не сказав, Боже, яке гарне дитятко. Ну, не знаю, чого ви так вирішили. Ну, у вас, я думаю, свої... Ну, у кожного свої окуляри. Ну, не прозорі, як зараз на мені, а окуляри, які, я так розумію, фарбують. Довести усьому світу, що він, ніким не прийнятий, ображений, нещасний, возвисився, нема такого слова в українській мові, над вами і повів з святими в крапках, узбецькими словами, у світле в крапках, майбутнє колонії Україна, римської в крапках, імперії США. Ну, кожен бачить через свої окуляри, що я можу сказати. З яким смаком він говорить про римську в крапках імперію США, про те, що він став її громадянином,
Називайте мене тепер містером. Тобто ви совки і нікчеми, я піднісся над вами. Ким вами, пані, як вас зовуть, дайте, щоб я не переплутав, Людмила Осадченко, ким вами? Я звертався до людей, які мене принижували за національною ознакою. Я їм пояснив, що для вас я не узбек якийсь і не чурка, а для вас я містер Рассел Теш, громадянин Сполучених Штатів Америки. Так, сучасної Римської імперії, яка її палець і контролює весь світ. Коли ви користуєтесь GPS-ом, ви користуєтесь американським GPS-ом. Коли ви користуєтесь інтернетом, якщо ви не знали, ви користуєтесь американським інтернетом. Про iPhone я повинен вам розказати, чи про Windows, чи ще про щось, я не розумію. Ну добре, ну. А тепер хоч не хоч поважайте мене і ловіть кожне моє слово, робіть те, що я вам наказав, наказав. Бо я містер Твістер Рима, США. Пані Осадча, я думаю, що я такого не казав. Я думаю, що це ви починаєте придумувати. Ви робите стромен, тобто це пугало огородне, і видаєте це пугало огородне за те, що начебто це я, або моя діяльність, або ще що. Ви починаєте розмальовувати це все. Це псевдологіка. Це можна, якщо б ви знайшли відеолекцію з логіки, логічного мислення. Ну, тут в Римській імперії нас цьому вчать в коледжах, да? Розпізнавати псевдологіку. І коли ви починаєте отаке писати, а тепер хоч не хоч, поважайте мене, я змушую когось мене поважати, да? І ловіть кожне моє слово. Я змушую всіх ловити абсолютно кожне моє слово. І робіть те, що я вам наказав. Тобто я вже master and commander. Ну, я такого ніколи не казав. Я навпаки кажу, ви сумніваєтесь. Я навпаки кажу, я не є істиною в останній станції, і я можу помилятися. Я скільки раз це казав? Ну, ви, у вас може вибіркова пам'ять на те, що ви бачите чи чуєте. Це вже інше. І далі ви написали цю страшилку і пишете одразу висновок. Те повний піпець. Ну, так я з вами повністю погоджуюсь. Людина, яка... Ну, поважайте мене силою, кожне моє слово ловіть і виконуйте всі мої розпорядження, я теж скажу, це повний піпець, ви що? Просто так, те, що ви написали, це не є я. Ну, це для вас така деталь, якби, не важлива, да? Ну, що ж, ми... А, це так ненавидити українців, що таке городити на камеру з таким задоволенням. Ні. Пані Людмила, я, в мене немає ненависті до українців. В мене до українців повага і співчуття. Но не до усіх. Бо дуже велика кількість українців зрадила свій власний етнос, який ви тут дуже ну, це питання будете піднімати. Я вам хочу пояснити свій погляд, який знову є моїм суб'єктивним, і я можу помилятися. Ну, я вважаю, в результаті всіх своїх досліджень на протязі свого життя, те, що я бачу своїми очами, те, що я чую своїми власними вухами, те, що мені вдалося дізнатися з історії України. Я вважаю, що велика частина українців етнічних зрадила іншу частину етнічних українців і стали посіпаками всіх тих мафій єврейських, да, російських та інших загарбників, як ви їх тут показуєте. І у мене до них немає поваги. Так. Така людина. Я вважаю, що ті, хто зрадив своїх власних, да, свою власну націю, вони гірше морально, вони нижче стоять навіть загарбники. Ну що ж, ми почули твою біографію. Чесно сказати, не в захваті. Ну, а вона не для того, щоб когось захоплювати. Це не біографія якогось супергероя чи ще щось. Я звичайна людина. І гарна твоя кров. Намішано дійсно. Вибухова суміш. А таки багато-багато крапок. Намішано дійсно багато крапок, а потім вибухова суміш. Польського гібрея. Пані Осадча, а чого це мій дід? Чи батько, чи хто він там? Ні-ні, дід, да, дід. А чого це він польський єврей, я не поняв. Це з якого переляку? З якого переляку поляк, до речі, був таким досить ярим антисемитом все своє життя, чого це він польський єврей? Тому що вам так захотілося. Тому що вам
це більш співпадає контекст вашого літературного твору, да? Що я взагалі людей вчу чому? Я людей вчу тому, що брехня погубила цю країну. Брехня губить цю націю. Брехня губить людей. Ви, пані Осадча, зараз брешете. Проблема в чому? Ви цим своїм твором, ви думаєте, ви мене викрили або мене принизили. Ні, ви себе опустили і ви себе викрили цим твором. Ви продемонстрували в цьому, цим епістолярним жанром своїм, наскільки ви обмежена, мізерна людина. Мізерна. І я, це не обзивання, я називаю просто речі своїми іменами. Я, мені неприємно там вас обзивати або навіть принижувати, я не хочу цього робити. Но ви, коли ви видали оцей, ну, це купа лайна просто на людину, яку ви особисто навіть нормально не знаєте. Ви себе принизили. І ви тут брешете. І дивіться, що відбувається. Я сподіваюся, ви будете бачити цей етер, бо ви в мене не заблоковані, і ви там, ну, мою, якби, особистість, щось вас, я бачу, цікавить. Цією брехнею, як ви думаєте, кому ви зробили гірше? Собі? І суспільство, до котрого ви себе відносите. Чи мене, містера там Таша з якоїсь там Римської імперії, з Америки. Як ви думаєте, мені від вашої брехні холодно, жарко, чи щось мені? Чи вам гірше від того, що ви брешете? Бо польський єврей – це брехня. Сама справжня. Це ви вигадали, це ви придумали. І цим ви звикаєте до брехні, і цим ви сприймаєте брехню як якусь частину вашого життя, особистого, суспільного, будь-якого. І ця брехня, вона ж потім, американці кажуть, it turns and bite you in the ass. Вона розворачується, чи як правильно сказати, і кусає вас у сраку. От як кажуть американці. І це, американці, вони достатньо, ну, розумні і мудрі люди, на мою думку. Польського єврея, українки, узбека. І велика ненависть до українців за те, що вони його не прийняли у свій час. Не прийняли куди? Я всі ігри грав, в школі був. Я навіть намагався, щоб мене звільнили від вивчення української мови, української літератури, бо я заздрив, я нічого не розумів взагалі, не про які національні ідеї, я ніколи не знав, що Україна колись була незалежною державою, чи може бути незалежною державою. Мені було 8 чи 9 років, я навчався в Черкаській середній школі, школі номер 17, це був Радянський Союз, якщо комусь це не зрозуміло. І я ніколи про це нічого не знав і не думав. У мене була одна єдина мета. Я бачив, що діти, потім я зрозумів, чи дізнався, що це діти військових, там, чи ще когось, хто. І справді, вони, не знаю, якийсь закон був такий у Міністерстві освіти, що діти військових, там, да, бо їх можуть перевезти, їх зараз перевезли в Україну, потім їх можуть перевезти назад там, в якусь Білорусію, чи Росію, чи ще куди, чи Казахстан. Вони були звільнені від вивчення української мови і літератури. І вони ганяли м'яча прямо перед вікнами. І я їм дуже заздрив, і я так хотів, щоб мене освободили, але мене не освободили. То куди мене не прийняли? Мене прийняли з потрохами, мене навіть не звільнили від вивчення української мови, літератури, той мінімум, який нам давали в цій російськомовній школі, школі російськомовного тоді міста Черкас, Центральної України, Шевченківський край. Так, читаємо далі. Вони його не прийняли у свій час. Повторю, куди не прийняли, мені не зрозуміло, ну добре. Але якщо на тебе казали не руський, то до чого тут українці? Так зачекайте, так українці і казали. Українці, українських дітей в класі було, ну, не менше, ніж 60%. І коли вони казали не руський, це було, якби, ну, приниження. Я не знаю, як ви це зрозуміли, але це було тоді так. Я просто розказую, як воно було. Ти народився у Раші. Я не народився у Раші.
Я народився в Радянському Союзі, так як і будь-хто навколо мене тоді. Це був 1970 рік. Пані чи пан, чи хто ви там. Не знаю, якого ви року народження. Це був Радянський Союз. Це була одна країна. Моя мама вчилася в Львівському універі і перевелася в Ленінградський. Це була одна країна. Вона не бачила з цим якоїсь великої проблеми. От, навчався в російській школі. Пані Осадча, ну, не треба знову продовжувати брехню у вигляді власних фантазій. Ні в якій російській школі я в житті не навчався, навіть в Радянському Союзі. В Радянському Союзі я пішов в перший клас, повторюю, в школу номер 17, міста Черкаси, імені дуже щирого українця Моїсея Соломоновича Урицького, як я дізнався потім, вбивці та кота українського народу і української нації. Отак от було. Я пішов в цю школу. Коли мені було 10 років чи 11, я пам'ятаю, що це був, здається, 4 клас. Моя мама поїхала здавати якусь сесію, якийсь технікум зеленого будівництва, це у цих, що вирощують квіти, озеленяють міста, в них якась там спеціальність, її там підвищення кваліфікації, чи що це було, я не знаю. Ну, їй треба було поїхати в місто Харків, здавати якусь сесію. І на 3 місяці чи 4 вона мене з собою забрала і зробила якийсь перевод з школи в школу. Тобто 17-ї школи міста Черкас. Я почав ходити в школу, номера не помню, але міста Харкова. І Харків, я там дізнався, був маленький, але я там почув від дорослих, що Харків був навіть столицею України. Я не розумів, коли і як. Потім я дізнався, що це прийшли більшовики і оголосили таку східну столицю, щоб начебто забрати авторитет у Києва. От. Ну, харківська школа, я сподіваюся, не є школа у Раші, да, як ви кажете. І після цього я знову потрапив в свою рідну 17-ту школу, де я вчився до 8-го класу. А в 9-й клас я пішов в школу номер 34 міста Житомира. І там я довчився до кінця, поки я не отримав атестат про загальну середню освіту. В місті Житомирі був випускний вечір в мене і все. І проблема в тому, що цим словам моїм є сотні свідків. Черкащани пам'ятають Рустама Ташбаєва. Дім Орловецький пам'ятає, як ми з ним билися, які він мені набив сінці. Потім мама прийшла в школу до його батьків і зробила там скандал. Пам'ятаю всі, як ми в хокей грали. Після школи залишалися до ночі, і моя мама прийшла, і клюшку мені розбили на голові. У мене шрам на усі по сьогодні. В Житомирі мене всі пам'ятають. Дівчата пам'ятають, як я з кожної... У нас було 33 чи 34 учня в класі. З них 14 хлопців і 20 дівчинок. Да? І я з кожною дівчинкою, в мене така шевелюра була завжди, я такий ходив, як афроамериканець, можна сказати. Да? І я з кожною з дівчат посперечався на 50 копійок з кожною, що я постригусь на лисо, ніхто не повірив, всі сказали, це неможливо, ти постійно з такими патлами ходиш, це не буде. Посперечався і своїм товаришем Пашою Сидоренко, він був мій один з найкращих друзів в 9-10 класі. Ми з ним домовилися ще до цього, що ми пострижемося на лисо. Да? Але Паша не знав, що я з дівчатами всіми ще поспорив. От, і ми приходимо в клас, лисі на наступного дня. І дівчата всі досить чесно, кожен дала мені по 50 копійок, їх було 20, це було 10 рублів. Паша стояв, дивився на мене, відчував себе придурком, що він це зробив безкоштовно, а я на цьому заробив 10 рублів. Отакий я був, як це сказати, тобто ці шахрайські здібності в мене, да, ще з дитинства можете сказати. Це можете сказати, це я вже дозволяю, з мого дозволу. Так, так що в російській школі я ніколи не навчався. Це ваша неправда, тобто брехня. І
Не треба брехати. Не будете брехати, набагато все в житті буде легше. От побачите. Ти навіть мову став вчити усього 2 роки тому, коли тебе жи-мафія, тобто, я так розумію, єврейська мафія, вона так пише, підпорядкувала на сьогоднішні подвиги і дала у підмогу меншину з України. Яку меншину з України? Єврейську? Шановна, коли я в Брукліні, знаєте, є такий район Нью-Йорку, Бруклін, і там є баня, так звана руська, да? Ну тоді ще не було війни, і всі російськомовні були якби рашен, да? І там збираються місцеві рашен, які на 80% є євреями. І коли я починав, коли ми трошки пивка дамо там з друзями, з моєю хокейною командою, у мене купа друзів Нью-Йорку, коли я почав розказувати про Адольфа Гітлера, то ті, хто мене не знав, вони так спочатку вороже, а потім всі сиділи, відкрили рот та слухали. І мене навіть назвали, жартома, звісно, Оберштурмбанфюрер. І оце цей Оберштурмбанфюрер, значить, за вашою теорією, його єврейська мафія надіслала до вас і дала ще в підмогу, ну, єврейську меншину, я так розумію. Тобто, ташбаївці, взагалі цей рух, це, я поняв, це ці законспіровані євреї. Ну, якщо я єврей, то я повинен бути обрізаний. Ну, якби я був, знаєте, не, якби не одружений, то взагалі проблем не було. А так, я думаю, ну, може, з дозволу моєї дорогенької, я ж думаю, ви на слово не повірите, бо ви думаєте, що всі такі ж брехуни, як ви. О, то можна хоча б в цьому впевнитися, доказі, да, що я не є євреєм. Ну, як мінімум, бо у євреїв прийнято робити дітям обрізання, да? От. І це така серйозна традиція, до речі, і вона виконується. Ну, які інші докази, я не знаю. Ну, я... Ну, це один з перших разів, я ще десь чув, я просто сміявся з цього, ну, я дізнаюсь про себе, що я єврей. І там, і дід мене якийсь польський єврей, я сам єврей, коротше, ну... Ну, я поняв. Треба ж якось пояснити свою власну безпорадність, да? То, щоб цей натюрморт став більш живим, я так розумію, ви додавали спеції, да? Там, цукру, там, перчику чи ще чогось. І от це єврейство, воно дає таку більш правдиву пікантність, да, вашому цьому епістолярному твору. Ну, добре. Так, для тебе, як для особистості, дії однолітків, то дійсно травма. Та ні. Чому це повинно для мене бути травма? Чому? Я що, схожий на людину з якимись травмами з дитинства, що ходить і так дивиться? Слухайте, я вам так скажу, якщо ви цього не розумієте. Якщо б в мене була травма якась з дитинства, то я пішов би в міліціонери. І да, все життя мстився б за те, що мене ображали. Зазвичай ці лузери, які в школі дражнять, вони це роблять. Я цього не зробив, ніякої травми я не відчуваю. Я взагалі така людина, що дуже швидко в мене якби, процес виздоровлення з будь-якої травматичної ситуації. Єдине, що оправдовує те, що я кот. Якщо ти зараз такий, то тільки можна уявити, яким ти був в дитинстві. Да, в дитинстві був ще гіршим шахраєм, всіх обманював. Он, дівчат розвів на 50 копійок кожну. Я був страшенним. Це я так вже затупилося з віком. Да? Хоча кому це я пояснюю? Людині, в якій в словниковому запасі навіть немає слова іронія. Ну, добре. Я вчилась також у черкаській школі, і в класі були діти різних національностей. І точно знаю, пресували тільки тих, хто був єхидним або повним кретином, та незалежно якої національності. А чого ви вирішили, що мене пресували? Мене ніхто не пресував. Мене іноді ображали, обзивали. Ну так я теж обзивав і теж ображав. Це було нормальне абсолютно дитинство. До речі, коли я переїхав в Житомир, жодного разу ніхто за моєю національною ознакою ніколи навіть слова не сказав, як не дивно. Я думаю, що ще і від школи теж залежить, або від класу. І те, що у вас робилося в класі, шановна пані, не можу ніяк запам'ятати, секундочку.
Людмила Осадченка. По вашій версії, да? Вас не засилали ніяка меншина? Ні? Добре. От, то якщо ви судите всі школи, всі класи лише по вашому класу, то ви робите помилку. Ви не є середньостатистичною якоюсь оцінкою всього, що відбувалося в усіх школах, в усіх класах. Інакше батьки б своїх дітей іноді зі школи в школу не переводили. Ну, мене не переводили із-за того, що мене там хтось дражнив чи ще щось. Тобто ситуації до такого не доходило. Але є моменти, і багато з людей, я думаю, зі мною погодяться, коли дитину батьки навіть вимушені перевести і з багатьма українськими, чисто етнично українськими дітьми, таке ж саме відбувається. Тому що школи відрізняються, сюрприз, і класи теж відрізняються, якщо ви цього не знали. Тому ти взявся виконувати завдання єврейської мафії по техкандидату і розпорошенню голосів до виборів, щоб довести своїм кривдникам, ти щось коштуєш і навіть перевершуєш їх. Шановна, це треба було стільки років мені в собі це носити, щоб дочекатися спеціально Майдану і приїхати, і доказати всім кривдникам, який же я не такий. Да? Ну ви серйозно це? 18 років я сидів законсервований в Сполучених Штатах Америки, жив своїм життям, насолоджувався байками, покером та дівчатами для того, лише для того, щоб дочекатися зручного моменту, прийти і доказати. Ось вам зачурку, да? Ось вам кривдники мої. Так я б кривдників тоді шукав. А, треба всім, да? Це по-комуністичне. За всіх розписуватися, ототожнювати себе всіми, або якщо мстити, і за одного чи двох дебілів, то треба мстити багатомільйонній нації. Да? У вас таке бачення. Я вже дивуватися навіть вже скоро перестану. Тільки не зрозуміло в чому. Перевершуєш їх, мається на увазі. А я ні в чому нікого не перевершую. Чого я повинен? Є люди набагато розумніші мене, більш заможні, більш збалансоване життя мають, щастя відчувають більш гостро, ніж я. Люди є різні, і я досить, ну, я вважаю, середня людина серед усіх. Я бачив багато людей, котрим я заздрив за їх спортивні або розумові здібності. Багато. Якби я бачив там одного-двох, або у мене цей нарцисизм був набагато вищого ступені, то мені, може, було легше в цьому відношенні, але я дуже спокійно знаю свої можливості, як я в PlayStation там або Xbox програю своєму сину, тому що він швидше і в нього реакція краще за мою. Як люди вміють малювати, я не вмію малювати. Співати я не вмію. Комусь це може здатися дивним після прогляду того виступу. Єдине обіцяю, що більш повторювати не буду. Я багато чого не вмію. Тому я досить спокійно відношусь до своєї, як ви там кажете, геніальної, да, там, над усіма, да, особистості. Я абсолютно нормальна, середньостатистична людина. Бо поведінка твоя – це повне кретинство. А тут же пан Петро Українець повинен, я думаю, дати свою оцінку, як дипломований спеціаліст по психіатрії. Бо він... Мені дуже сподобалось його відео, де він пояснив, що те, що ви бачите своїми очами, не є обов'язково істиною в останній станції, абсолютною правдою чи ще чимось. Це для вас кретинство, шановна Ольга Осадча. Да, вже намагаюся запам'ятати ваше ім'я. А для мене це не кретинство. А для мене це те, чому я навчився у американців, вивчаючи американську історію. Коли я дивлюсь на те, як вони реагують на вибори, як вони приймають участь у виборах, як вони реагують на нечесність якогось державного посадовця, дуже швидко, дуже бурхливо, для вас це було б повне кретинство. Як це так? Невже вони не можуть дочекатися наступних виборів? Ні, не можуть. Вони вважають, що лайну в тому офісі за їх гроші нема що робити. Тому багато чого я роблю для вас, здається, повним кретинством. Но знову повторюю, пан Петро Українець, один, до речі, з досить емоційних, але впевнених, як я розумію, учасників нашого руху, він вам може дуже добре пояснити, що ваша думка людини
з країни третього світу не завжди є самою об'єктивною. Бо ви звикли до корумпованого середовища. Те, що інші люди не сприймуть взагалі, ви вважаєте за нормальне. Ви це повинні розуміти і робити на це поправку. Ну, поправку на себе робити дуже важко. Не кожна людина на це здатна. Так. Со святими узбецькими словами і каяттям у вигляді наїздів на етнос. Повторюю, пані Осадча, на етнос ніхто не наїжджає. Наїжджають на зрадників етноса. Ви не розумієте цього? Навіть не на ворогів іноземців. В тому зверненні саркастичному, сарказм. Вікіпедію сходіть, бо я розумію, словник бумажняний, друкований, ви давно в руки не брали. Сходіть в Вікіпедію, подивіться, що таке сарказм. І цей сарказм був адресований. Давайте я поясню, щоб не було якихось подвійних там розумінь. Він був адресований зрадникам етносу, який ви маєте на увазі. Я так розумію, ви маєте на увазі український етнос. Оцим зрадникам українського етносу був адресований цей сарказм. Якщо ви впізнали, що він адресований вам, ну тоді треба задуматися трошки. Тоді треба трошки задуматися. Тому хочеться запитати тих одиниць українського етносу. Українці, як на таке клюєте? Як ведетеся на підіслану G-мафію, тобто єврейську мафію, такого індивіда? Ви так вже стверджуєте, ну, вже сказав, да? Єврейською мафією, начебто ви вже зібрали всі докази, і у вас є абсолютно... Мені цікаво з ними ознайомитися. Чи, от чесно, от мені цікаво, як можна з нічого, з нуля, зробити там одиницю, або 10, або 100, або мільйон. Покажіть мені, як ви щось множите на нуль, і у вас виходить не нуль. Мені цікаво це. А запитайте в нього, з якого такого дива цей містер, який пишається, що став римським підданим, так смачно поливає грязю українців. Шановна українка, грязю, такого слова в українській мові немає. Я не розумію. Що у вас таке, ну, виривається? В мене вириваються русізми, бо я і справді три роки тому прийняв рішення вивчити мову нації, гени котрої мені знаходяться. Кров котрої знаходиться в мені. У мене нема ані краплі єврейської крові, російської крові, там, казахської крові. Узбецька є і українська. І я узбецькою мовою я ніколи не вчив, не знаю практично жодного слова, і ніколи такої мети в мене не було, бо я там ніколи в житті не був. Но Україна, моє дитинство, моє юнацтво, моя перші 5 років незалежності України, це дивовижні спогади. Це я пам'ятаю, який престиж Україна мала в Радянському Союзі, як військові всі намагалися потрапити служити в Україну, бо це благодатний край і по клімату, і по харчам, і по чому хочеш. І тому я прийняв рішення вивчити українську мову не тому, що мене заслали. Бо якби мене засилали, мене б спочатку... Ну, логічно чи ні, бо я вже... Ну, я в цій темряві намагаюсь хоч якусь краплинку логіки нормальної, розумної людини знайти. Бо цей мрак, чи морок, чи як сказати, він, ну, страшно іноді становиться. Страшно. За ваше життя, за ваше майбутнє. Про ваших дітей я взагалі мовчу. Вони без вини винні вже, виходить. Якби мене готували, я б вивчив мову під час тренування, а не приїжджав би і світився, розмовляючи мовою Радянського Союзу ще, тобто російською. Бо в Черкасах всі розмовляли російською, в Житомирі всі розмовляли російською, мої роки. А ті, хто з села, їх називали кугутами, і вони розмовляли українською мовою. І я вдячний цим людям, і мені дуже шкода, що я був... ідіотом затурканим, який теж називав їх кугутами. Зато ці люди зберегли цю мову і цю українську культуру. Так її і не вдалося знищити тим, хто намагався це зробити.
І тому після Майдану, після того, як люди, я подивився, як люди йдуть і віддають своє життя, і навіть розуміють, що може і надії мало на покращення цього життя, але йдуть і віддають все, що в них є, я вирішив, моя совість мені підказала, що розмовляти мовою тих людей, які напали на цю країну, є, ну, як мінімум, неетично. Це не дуже поважно до цього етносу, про котрий ви розказуєте, як окремих індивідуїв, да, представників цього етносу, так і всього етносу загалом. Це не поважно до пам'яті тих, хто віддав своє життя, історію про котрих я вивчив, на жаль, вже в США. Бо в Україні мені цю історію ніхто не показував і не розказував. Все, що я почув, вже мені було 17 років, я був в 10 класі, я почув пісні, бо мій тесть любив слухати на касетах, якийсь там підпільне, що якесь воно було, касети канадських іммігрантів. І я спитав, що то таке, і чому з таким страшенним акцентом вони поють, ці співають ці слова. Він мені пояснив, хто це, і він сказав, там багато є бандерівців. І взагалі Західна Україна – це бандерівці. І ото я почув про бандерівців, потім в школі сказали, що це були бандити такі. Оце все, що я знав. Саме в Сполучених Штатах Америки, саме в цій Римській імперії, яка ніколи не переписувала свою або чужу історію, я дізнався правду. Чому ви про цю Римську імперію кажете з такою зневагою, я не знаю. Я не знаю. Бо на вашій землі історія переписувалась з кожним новим урядом. А на тій землі з кожним новим урядом історію не переписують. Ну, добре. Що так смачно поливає грязю українців? Ну, грязю я вже помітив, що це русізм. Раптом став українським націоналістом. Не раптом. А після Майдану, після початку агресивних дій Росії по відношенню України, після зради російським народом, українського народу, да, я прийняв рішення стати українським націоналістом, тому що я вважаю, що після подій 2014 року кожна порядна людина, яка розуміє українську мову, повинна бути українцем, не зважаючи на національність або навіть громадянство. Це мій вибір. Для вас це кретинизм, для вас це незрозуміло. Багато таких людей, як ви, тепер я вже буду трошки узагальнювати пані Осача, багатьом таким людям, як ви, незрозуміло, як може заможнє сите життя проміняти на якісь незручності. Ну, є дуже дивні люди на цій планеті. Є люди, яким гроші не є головне. Вони для вас особливо дивні, це для вас екзотика, я знаю. І ви до них не звичні. Тому, ну, у вас є шанс спробувати звикнути. І вважає себе вашим лідером. А, це ви пропагуєте, ну, людям, щоб вони мені задавали питання. Я себе не вважаю нічим лідером. Я можу бути експертом. Ну, у вас експертом може бути хто завгодно. Я можу бути ідеологом, мене називають, но я не те, що народив ідею, я лише ділюся тим досвідом і ідеями, які я вивчив в інших народів на їхній стезі боротьби за свою незалежність. Що ще тут зі мною не так? Давайте я почитаю. Отже, скажу тобі, Таше, і на таких пройдох ми бачили. Я знаю, що ви бачили дуже багато пройдох. Ці пройдохи вас дурили, вас грабували. Тому що, насамперед, тому що ви звикші до брехні, і у вас толерантність завищена до брехні. Ви самі брешете, ви самі крадете, коли є можливість, ви самі обдурюєте інших людей. Такі, як ви, пані Осача, бо отут в тексті ви конкретно обдурюєте людей, наприклад, з моїми якимись єврейськими, це таке придумати треба, кров'ю чи генами, чи що ви там напридумали. Розумієте? Тому ви спокійно відноситеся до тих, хто обманює вас, тому що ви на їх місці також когось би обманювали. От, на таких пройдох ми бачили, так що сидити в своєму Римі, де тобі так подобається, і не суйся до етносу українського. Одна з ознак радянської людини,
це роздавати вказівки. Я вам, пані Осадча, жодного разу нічого не казав, що саме ви зобов'язані або повинні робити. А ви мені вказуєте. Ну, що я, ви ж не були в Римській імперії, то що я вам можу сказати? З вас і питань нема. Ти нам не потрібен. Ви себе ототожнюєте, ви не кажете, ти мені не потрібен. Бо мені будеш, ви ж розумієте, до спини, чи потрібен я тобі, чи не потрібен. У мене є дорогенька, в мене є друзі, мені до спини це. Но ти ж не можеш сказати, ти мені не потрібен, да? То треба себе ототожнити з натовпом, з етносом. А чому б не з усією Україною, правда? А ознака радянської людини, номер два, ототожнювати себе з усім суспільством. А потім вони ображаються, чому Ташбаєв називає їх совками-репанами. Тому що ви демонструєте ознаки совків-репанів. Ось чому. Ти нам не потрібен. І єврейська мафія твоя також. Яка вона моя, по-перше? По-друге, ну, яка єврейська мафія, ну, яких членів, там, ієрархію, нарисуйте якусь табличку, як там в фільмах показують, знаєте, там, це хрещений батько, да, там, Дон Карліоне, це його лейтенанти, це його там ото Люка Бразі наємний. Ну, щось мені, ну, ці загальні слова, ну, я на це не ведусь, мені це не цікаво, то, що ви начиталися на посиланнях, тому що ви свого дивану злазите лише, щоб доповзти до унітазу. Мені це не цікаво. Мені це не цікаво. Я багато країн бачив. У мене своє відношення до національності. І я скажу так. Порядність, така якість, така риса людського характеру, як порядність, національності немає. А у вас по-іншому, ну то що я можу зробити? І почався більшовицька совковська тема. Нам, етнічним українцям, потрібна вільна Україна від тої окупації, яка творить безчинь у нашій власній країні, і від усяких єврейських варягів, які фінансовані єврейською мафією, лізуть до нас. Це я до вас приліз? Я вибачаюсь. А податки я коли плачу в Україні, ви проблем з цим не маєте? А прописка в мене житомирська, ви з цим проблем не маєте? А на фронт я передавав. Ви з цим проблем не маєте? А тепер я лізу до вас. Ти бачиш, як гарно? Грошики давай, а от якщо ти щось інше скажеш, то йди ти, да, подалі. А кого це мені нагадує? Який етнос? Яку національну групу мені це нагадує? Угу. Ну, висновки робіть сам. Далі. Та дасть творець, їх позбавимося. Ну, у вас, да, на Бога ви все уповаєте. Ну, такі, як ви. Ми, українці, русини. Живемо на своїй власній землі. А ось яка у нас тема. Це ж не просто українці, це українці, русини. Да? Ви така русинка. Я так і не зрозумів, жінка чи чоловік. Давайте, знаєте що, пані Осадча, як правильно перше ім'я? Людмила, чомусь Олена хотів сказати. Пані Людмила Осадча, давайте зробимо так. Давайте в прямий етер разом. Бо там люди вам писали в коментах, міміка, щось таке, да? Давайте прямий етер. Хочу побачити форму вашого черепа. От в мене сумління. От я не впевнений. От я не впевнений. Я можу бути більше українцем по генам, по крові, там, по хромосомам, по чому. Ніж ви. Бо якщо я побачу ваші вилуплені очки та цей шнобак, то вибачте мене. То ви будете вибачатися дуже сильно. Бо, як правило, я знаю, що саме люди з такою зовнішністю прячуть своє обличчя і дуже себе дають великих арійців, русинів, там ще когось, і починають дуже-дуже багато про це розказувати. Давайте в прямий етер. Покажете форму вашого обличчя, череп поміряємо. А чого вам соромитися? Ви ж русинка, вам чого? Покажете, подивимося, які там пропорції. Все перевіримо, чому ні?
Ми, українці-русини, живемо на своїй власній землі. Нам її народ свій врятувати від того нашестя, що її окупало, окупувало та знищує націю. Єднаємося і переможемо. Да, не забудьте з усіма об'єднатися, бо ну, об'єднання треба обов'язково зробити. Ви не можете перемогти, такі люди, як ви, брехуни. Брехуни. Ви брешете тут, брехуни не можуть перемогти, тому що ніяк об'єднатися не можуть. А як же можна об'єднатися, коли один брехун бреше по другого брехуна? А той брехун, він же не промовчить. Як це так? Можливість побрехати, він брехати не буде. І вони стоять, або сидять, або там на клавішах, і одне брешуть на одного. Хто правильний революціонер, хто неправильний, в кого спідні якого кольору, хто там чий проєкт, і все таке далі. Тому брехунам дуже важко щось зробити в цій країні. А я скажу вам, хто зробить. А зробить в цій країні і поміняє все група людей, може навіть відносно невеличка, відносно тотального населення України, це може бути невеличка, 5 тисяч, 10, може 15 тисяч людей. Цього вистачить. Але ці люди позбавляться, для того, щоб об'єднатися і дійти до фінальної мети, вони позбавляться самої головної перешкоди. Ні, не євгейської мафії, як ви це називаєте, а здібності брехати і використовувати брехню в щоденному своєму житті. Ці люди перестануть брехати одне одному і самі собі. І тоді ці люди стануть монолітом, який розіб'є ці окови і прогонить цю темряву. Но це будете не ви. Ви пані чи пан, чи хто ви там, ви можете лише обсмоктувати, придумувати, фантазувати, критикувати. Ну щось придумати дієве, а вже не кажучи про те, щоб виконати, ви не можете, ви не здатні. Єднаємося і переможемо. Ну-ну. ПС. Прийшлося зробити допис до статті. Ташбаєв виставив сам себе на обговорення своєї власної волі. Тому, я вважаю, ніякі недозволені рамки ми не переступили. Ну, як же себе? Не можна ж себе попрекати у відсутності шляхетності або виховання порядної людини. Правильно? Це ж Ташбаєв винен, це ж він. Взагалі на Фейсбуці об'явився, то можна тепер все, що хочеш про нього казати, правда? І як вже писала, інакше я б ніколи не перейшла на особистість. Ну, хоч визнає, що перейшла, вже добре. Але якщо зараз обговорюємо статтю, то всі повинні помітити, що якраз і обговорювала його, а не діяльність УПА. Мені байдуже, якої людини національності, але якщо та людина чи нація ведуть себе по відношенню до мого етносу, мого народу, порядно. Ага, тобто я веду непорядно тим, що закликаю позбавитися олігархічного правління. Ну, добре. Та, якщо воно його так ненавидить і кривдить, як він, а сам лізе верховодити до нього, то не вважаю таку людину гідною. Шановна пані, я нікуди не лізу верховодити. До речі, ви можете поверховодити за мене, якщо хочете. Дивіться, зараз треба назначити двох командирів легіонів в Харкові і в Одесі. Дуже складні ситуації, дуже складні міста. Чому вам не зробити це за мене? А я буду відпочивати. Ну, мені є чим займатися, а потім я поїду додому на відпочинок. У мене стоїть Harley Davidson, до котрої я не притрукався вже 5 тижнів. І мене це трошки напружує. Тому що я його придбав для того, щоб отримувати від нього задоволення, а не свого коня по 5 тижнів не бачити, а буде ще більше. Бо я ще далеко від дому, ще не знаю, коли туди потраплю. А ви, чому вам не поверховодити за мене? Чому вам не підготувати політичну програму якомусь кандидату в президенти? Дієву, таку, що зможе і справді визволити народ від цього ярма, поверне покарання заслужене, закінчить цю безкарність, закінчить цей процес, коли люди можуть збрехати, вкрасти, і за це їм нічого не буде. Чому вам не сісти за таку програму? Чому вам не скласти статут української національної або народної, кому як подобається, армії?
чому б вам не скласти статут якоїсь іншої організації, дієвої, дієвої, яка запалить, підніме людей на боротьбу за свою гідність? Чому б вам не зробити щось таке, що в цьому розочарованому, повністю і зневіреному суспільстві знову зможе запалити людей? Чому вам це не зробити за мене? А я буду кататися на Харлеї, а на черзі в мене ще буду придбання двох водних мотоциклів, бо у нас сезон купальний цілий рік в Аризоні, якщо ви цього не знаєте. А ще я хочу там ще пару іграшок придбати. А ще я дуже люблю комп'ютерні ігри. Насідав і навів свій підводний човен в ігрі Silent Hunter 5. Вже, мабуть, 4 роки, от як з Україною зв'язався, так ще. А дуже люблю, полюбляю цю справу, бо навчався навігації і кораблям, і всьому на професійному рівні. І там симулятор дуже потужний. Я люблю цю справу. Я ще в лютому цього року збирався поїхати в мотоподорож. Но мені в нозі почав викручуватися один з 5 шурупів, яким мені вогнали в ногу якраз перед Майданом. І він почав викручуватися, і я повинен був терміново робити операцію, лягати в ліжко на 7 тижнів. І з того моменту я все хочу відправитися в цю мотоподорож. Це не просто мотоподорож. Я хочу нагадати всім про тих, хто віддав все, що в них було, за те, щоб ми сьогодні мали можливість насолоджуватися життям. Я хочу цю подорож присвятити їм, а насамперед українським воякам, героям, які віддали своє життя за захист України. Отакий от я єврейської мафії ставленик. Я не можу цього зробити поки що, тому що мені треба, як ви називаєте, верховодити, да? То поверховодьте за мене, будь ласка. Я хочу теж мати якесь своє життя приватне. Чому ви цього не робите? Бо легше набрати в рот лайна та когось оплювати, да? І ніяких обов'язків, ніякої відповідальності. На третій день можна зайнятися вже наступним підозрілим товаришем, да? Ставленником жидовської мафії, чи як ви там хотіли сказати. Та якщо воно його ненавидить і кривдить, як він, а сам лізе верховодити до нього, то не вважаю таку людину гідною. Не вважайте, що ви лайном обливаєте прилюдно. І не переводьте усе в інший вимір, не робіть підмін. А то це нашановна пані почала правити, додавати після коментів, я так розумію. Крім того, неодноразово виходила з ним на контакт. Це яким чином? Це коли під час прямого теру писала якийсь коментар, який мене принижує, або намагається там провокативне якесь питання, щоб вивести мене з себе. Це у вас виходити на контакт? Ні, виходити на контакт, шановна, це виходити, наприклад, на відеочат хоча б, або телефонну розмову, навіть по месенджеру, і спілкуватися. І з багатьма людьми я так спілкуюся. Вільно. Щось я не пам'ятаю ні ваше обличчя, ні взагалі якийсь яскравих вражень, щоб я запам'ятав хоча б ваше ім'я та прізвище. Але тому, що в мене були конкретні прямі питання, жодного разу на них не відповів. Ви знаєте, а в мене є звичка з дитинства на конкретні прямі питання відповідати конкретними прямими відповідями. Тому я вам пропоную, пані Брехуха, вийти в прямий етер і повторити ваші прямі запитання і отримати на них свої прямі відповіді. Показати своє обличчя, показати форму свого черепа. Я думаю, що це чесно, як мінімум. Да? Виходили на контакт з ним інші розумні люди. Угу. В тому числі були мої друзі. Він переходив на особистість, ображав, крив матом і забанював. Яким чином я вас не забанив? Яким чином я вас матом не крив і взагалі нічого про вас не казав і навіть не знав про ваше існування, поки мені не надіслали меседж, де ви, як я бачу, займаєтесь моєю
біографію, чи там аналізу моєї особистості, чи взагалі ж. Повторюю свою пропозицію. Виходьте зі мною разом в прямий етер, поспілкуємося, задасте свої прямі запитання. Пані, вибачте, не Олена, точно знаю. Осадчук, не можу запам'ятати перше ім'я. Людмила Осадченко, бачите? Не Осадчук, Осадченко, вибачаюсь. Але відповіді на свої запитання вони так і не отримали. Тому я і вважаю його дозвіл на обговорення прямим контактом. І я не дозволю, щоб якийсь стаж ображало етнос такими виступами. А чого ви мене, принижуєте? Ображало, це вже якесь середнє, якби, да, чи як це? Ніж ображати українців, хай зверне увагу на себе. Сам хай подивиться свій ролик, проаналізує свою поведінку. Боже, ну з комсомольської точки зору моя поведінка просто хамська. Я з всім абсолютно погоджуюсь. Тільки повірте мені, не та людина, щоб себе аналізувати. Ви так мене гарно знаєте. Да, мої статті різкі і критичні. Пані, з вас русизми лізуть, як воші з зашивленої людини. Розумієте? Ви українка-русинка, яка постійно російські слова у вас в тексті навіть. Але саме так можливо вивести на чисту воду і освітити штучні проекти єврейської мафії в нашій країні. То ви мене виводите на чисту воду, бо я проект єврейської мафії. Як мінімум, хоча б якась різноманітність, бо я був Юліним проектом, Порошенко проектом був декілька разів, on and off. Рукою Кремля, це взагалі мені належить, я думаю, одне з перших звань в Україні. Рука Кремля. Я думаю, що я був один з перших, до кого це було застосовано, а потім воно вже девальвувалось, бо його стали застосовувати до буквально кожного другого порядної людини. Які користуються хуцпою і підміною понять? Я, чесно кажучи, не знаю, що таке хуцпа, але я пошукаю в Вікіпедії, може, я знайду. Чи хтось підкаже мені? Хуцпою. Хуцпою, що це? Це щось єврейське, я так розумію, бо щось таке єврейське таке слово. Ну що це, я не знаю. Обдурюють мій народ. Мій народ, так кажуть королі. Ви є королевою? Це ваш народ? Чи що? Я не зрозумів. Щоб володіти ним і ресурсами нашої країни. Народом і ресурсами вже володіють, якщо ви цього не помітили. Я намагаюся навпаки, щоб цим перестали володіти. І взагалі там ядерну зброю забирати, як у лохів. Продавати вугілля з ДНР за ціною Роттердам плюс. Віддавати добровольців, ветеранів війни на сході агресору, начебто виконуючи якісь незрозумілі міжнародні закони. Я не уявляю навіть, як Ізраїль би віддав би свого солдата лише тому, що цього б вимагало міжнародне суспільство. Ізраїль би послав би всіх на три букви. Це я точно знаю. Навіть ці люди зробили б так. А я так розумію, що ви, пані, набагато вищого гатунку, да? Багато вищої якості людський матеріал, і чомусь у вас це відбувається, і ніяк, і ніяк. Так, ну що тут далі? І хуцпа, окупанти бажають замінити нашу націю, знищують там, знищують там. І от цікавий момент, до речі. Такі проекти, і тут пані, чи пан, чи хто це такий, проговорилися трошки, я так думаю. Намагаючись виправити ситуацію, залізла трошки ще глибше в сраку. Перевожу, як воно є. Такі проекти, як Ташбаєв Конгрес. Ташбаєв Конгрес в лапках. Саакашвілі. Майдан 14-го допомагають єврейській мафії утвердитися у нас в країні. Ага, тобто Майдан 14-го року у ці персонажі теж є єврейським проектом, як я розумію. Це вже цікаво. Ну і далі я читати не буду. Театр, брехня, шурди, смерди якісь, ще щось. А, код нації, етнічні українці. Саме за них і пишу статті, щоб розкрити підлість проекту єврейської мафії по відношенню до них самих, до нашого народу, до нашої власної країни. Ну добре. Пішли коменти. Олексій Дудич. Думаю,
то все повернуто на сексуальному ґрунті. Не дарма він нещодавно проетерив шоу з одруженням у Лас-Вегасі, типу, подивіться, я нормальний, в мене навіть жінка є. Ага. Це вже натяк на те, що я гей якийсь, чи гей, у котрого немає грошей, це тобто підіраз, да? А, ну і щоб відмазатися, як, це як Ляшко, я пам'ятаю, на якийсь там шоу Шустера проводив жіночку, да? То я теж саме, да? Тобто, ну, пан Олексій Дудич, я хочу вас поздоровити, я думаю, що ви є фрейдом українським, ви абсолютно заслуговуєте таке високе звання, бо ви так чітко мене розклали, в мене, тобто на сексуальному ґрунті, ну, здвиги там, щось повернути. І, ну, хіба нормальна людина буде стрімити в прямому етері своє весілля з Лас-Вегасу? Нормальна людина не буде. А сексуальний збоченець – це в них стандартно. Далі пан Олексій Дудич пише. То жесть! Як прочитав, то я спершу потягнувся за довідником, щоб пройтись по діагнозам. Ага, тобто ви не професійний фрейд чи лікар, а ви тягнетеся за довідником. Це Вікіпедія у вас називається «тягнутися за довідником». Бо я дуже-дуже сумніваюся, що у вас є друкований довідник вдома у вас на полиці книжній. Щоб пройтися по діагнозам, а потім не зачіпай гімно, смердіти не буде, як кажуть у нас на Вкраїні. На Вкраїні, це такий вислів цікавий. Не знаю. А це точно, Людмила Осаченко відповідає. А гімно то таке, що ой-ой. Ну, тобто я гімно. Ну, а чо? А чо б шляхетна людина не може назвати іншу людину гімном? Чому б ні? Ще воювати з ним і воювати, поки геть не забереться у Рим. А, то це ви зі мною воюєте, я поняв. Я думав, якийсь комар пищить, а це... Війна зі мною йде. Олексій Дудич реагує. А навіщо ви в нього ляпаєте? З його манією величі все зрозуміло, а навіщо вам ця війна? Ну, пан Фрейд український досить розумно, до речі, я вважаю, радить. На що вам війна? Людмила Саченко пояснює свою позицію. Олексій Дудич, за ті одиниці етнічних, які повірили йому, і герою Майдану, і яким мені не байдуже. Берегиня Людмила Саченко воює проти єврейського проєкту «Таша», щоб захистити ті одиниці етнічних українців. Ти моя золото. Олексій повертає на землю знову досить таким розумним зауваженням. Людмила Саченко, йому повірили невдахи, які і все життя чекають можливості для реваншу і не знаходять. Аж тут містер Таш Лі споріднена душа. Реваншу над ким? Над, ну, я кажу про мусорів, олігархів. Я жодного слова не кажу про якийсь... ну, я розумію, якби я сказав. Так, хлопці і дівчата, ташбаївці, да, учасники руху, зараз всі взяли на облік всіх ваших образників дитинства і завтра підемо їх всіх мочити. Прямо збираємося, вила, сокири, там, всі сучасні високоточні зброї. Я б ще щось розумів. Я пропоную карати кримінальних злочинців насамперед вбивць Майдану. І в цьому, що в цьому, я не розумію, проявляється? Моя ненависть до українців? Моя засланість? Чи цим я працюю на Кремль, який, до речі, їх захищає і дав багатьом з них притулок? Розумієте, я в цій темряві, в темряві людських мізків намагаюся знайти якийсь промінь світла. Я не можу просто. Людмила відповідає. Олексій Дудич, ні, є справжні, порядні і чесні. Тобто ті, хто мені повірив, автоматично не порядні і чесні, як я розумію. Я точно кажу, бо вони мої друзі. Я за них буду боротися. А, є справжні, які мені повірили. Тобто, ви за них поборетеся, і тоді вони зрозуміють, що я лайно, та ще ой-ой-ой яке, і зрозуміють, як вони помилялись. Ну, наснаги, що я можу сказати. Олексій Дудич продовжує, ну, людина логіки, я бачу, і він не може заспокоїтися, він продовжує. Але ви не відповіли, навіщо ви рятуєте людей без їх згоди? Це їхні уроки. Вони прагнуть Месії, щоб обламатися і прагнути далі. То такий спосіб,
не шукати ресурсу собі, а щоб хтось. Хай собі. Людмила відповідає, не в Месії справа, там ситуація така. Вони повірили в Конгрес Бубенчика. Бубенчик з маленької літери. Ну, а чому ні? Це ж московський проєкт, правильно? Але стали у мої ряди, не знавши, що я проти бубенчиків. Ми просто про політику не розмовляли. Ага, вона розмовляла про етнос, вони до неї потягнулись, а про політику вона нічого не казала. А коли вони підтягнулись? І я також спочатку не знала, що вони за нього. Я їм сказала про те, і тепер вони думають. Дуже засмучені створеною ситуацією. А я не хочу їх відпускати, хоча сама їм розповіла. Хороші козаки. Відкрила очі. Leon Share. Не водіть та не водіми будемо. Олена Роса. Сашко Золотухін вже теж гарно все йому відповів. Ага. Євгенія Шевченко пише. Є таке у психологів. Ми бачимо в людях те, що є в нас самих. Ваше обурення в крапках дуже красномовне. Ваше особисті міркування тільки ваше. Чесно, видно проблеми виключно у вас. Це, скаже спеціаліст, навіть невисокої ланки. А рійка ви наша з правильним розміром черепа. Та й з іншими зустрічалися на теренах. Як вас крутить від щирості людини, воно ж вам не знайомо, це ж для вас збочення. Ну-ну. Людмила Саченко. Я не арійка, я русинка. Та те чмо мене не крутить. А проблеми лише у тих, хто повівся на нього. Я розумію, ви ж в тому числі. Євгенія Шевченко відповідає. Людмила Саченко. Ух ти, як почала чемно, а чмом закінчила. Недовго тримала планку освіченого аналіза викривача. Аналізатора викривача. Ну-ну. Ну і тут вже почалася, як ви розумієте, маленькі розборки. Валерій Нестерук пише свою думку. Чим ближе вибори, тим більше клоунів. Хазяєва секти Ташбаєва-Бубенчика орієнтуються на емоції умственно слабих людей. Вообще, появление Ташбаєвих і прочих клоунів по всьому міру ще раз показує, що нинішня демократична система виборів – це не робоча система, так як в цій системі у клоуна шансів більше, ніж дійсно у умного, нужного, патріотичного лідера. Я думаю, що ця людина російськомовна, тобто з російськомовного так званого культурного простору, вони все російською мовою читають, всі посилання, новини, думки, і це формує їх світогляд. Натякає, я думаю, ще й на Трампа та на інших. Ну і у російськомовних світ загніває, Америка загніває, Європа загніває, все гніє. Все паде, порушиться, і от тільки вони, в них є якась, значить, надія, да? Я так розумію, що щось буде. Так, Людмила Саченко, ну надо ж, ми, виявляється, однаково думаємо. І Валерій Нестерук відповідає, всі мої побратими так думають. Ага, натякає, що він не один, він з побратимами. І вона питає, то може спільну мову таки знайдемо? Він їй відповідає, присоединяйтесь к нам. А вона, ні, ви до нас. Він, зачем к вам? Ви же слабе, а щоб снести эту систему і удержать страну, нужна сила. Людмила, у нас її достатньо. Сили мається на увазі. Він їй відповідає, не опускайтесь до уровня узбека. Он теж говорить, що у нього армія, а он маршал. Вона відповідає, я з тебе приклад беру. І він відповідає, тільки діла можуть нас відлічати від клоунів. І публікує відео виступ лідера національного корпусу Андрея Білецького, як я розумію. Людмила Саченко відповідає, у нас усе добре. Валерій Іванов, національний корпус, от це поворот. І купу смайликів ставить. Олена Люта пише, стільки енергії і на вітер. Микола Цимбалюк пише, пані Людмило, ми хоч бачимо його справжній фейс і маємо можливість по міміці жестам визначати, наскільки людина щира. А ви сховали своє обличчя і вдаєтесь до принижень та образ гідної людини. Нам таки українцям пороблено і, мабуть, задавно. І пан Микола Приставський, який теж відреагував на це повідомлення, пише, як я розумію, моїми словами.
До справжніх українських націоналістів, до нормальних і сучасних людей, до тих українських націоналістів, які пам'ятають славетну історію Української повстанської армії, які пам'ятають, як Генріх Гіммлер направив так званий Східний корпус, Східний легіон проти УПА України. І в цей легіон входили узбеки, таджики, киргизи, вірмени, азербайджанці і грузини. І весь легіон перейшов на сторону УПА. І з німецькою зброєю в руках воював за вільну, незалежну Україну. Знаючи, що якщо вони здобудуть незалежність і волю для України, вони отримують платформу, щоб це ж саме зробити в Грузії, Вірменії, Азербайджані, Узбекистані, Таджикистані та інших тоді ще республіках Радянського Союзу. І ці люди воювали і вмирали за Україну. І справжні українські націоналісти, які знають і пам'ятають історію ОУН та УПА, вдячні цим людям по сьогодні. І ніколи вони за національною ознакою нікого не принизять. Це справжні націоналісти. Справжнім націоналістам, а також всім нормальним людям, ви можете мене називати Рустам Ташбаєв, патріот України, український націоналіст. І я продовжу те, що ця людина взяла із контексту, а всім іншим, обмеженим, націоналістам українським, так званим, які ніколи навіть не вийшли з зони власного комфорту, щоб вивчити українську мову. А великим арійцям, русінам нев'їбенним, який там, я не знаю, біла кіска якась там, тобто чорняві українці, караоке українці, вони вже якби не русини, я так розумію. Тим, хто так і не зрозумів, що єдиним носієм генів трипільської культури є українська жінка, а всі чоловіки є лише продуктами тих, хто Україну в свій час завойовував. Кожний третій українець є нащадком келтів з Ірландії. Кожний четвертий українець є нащадком вікінгів. Кожний шостий українець є нащадком мусульман, які в свій час теж захопили і панували в Україні. І дуже-дуже багато різних генетичних кодів. Тому, коли людина, яка російською мовою, починає розказувати про узбека, при цьому, будучи членом чи учасником якоїсь української націоналістичної організації, я не вірю, що ці люди є українськими націоналістами. Ну, не вірю я. Ну, розумієте, якщо взяти біле і просто ляпнути на нього якимсь там зеленим, воно зеленим від цього не стане. Воно білим залишиться. Або чорним, або ще якимсь. І я дуже добре розрізняю людей, які пішли воювати лише тому, що село пішло на село, що наших б'ють. Ну це ще не є націоналізм або справжній патріотизм. Багато людей вважає себе нев'їбенними українськими патріотами лише тому, що в нього віджали в Донецьку трикімнатну квартиру. І в нього не було ніякої можливості домовитися або її повернути. Таких є дуже багато. Є так звані патріоти, які сиділи в злиднях, і потім побачили в військовому конфлікті можливість чимось поживитися. І вони теж, якщо їх послухати, вони такі патріоти, що там поруч ніхто не стоїть. Розумієте, всіх цих людей об'єднує одна якість. Цих людей, не одна, декілька якостей, але перша риса характеру, по яким їх видно, вони судять всіх по собі. Вони дають оцінку іншим людям дуже легко, навіть не задумуючись про це. І вони судять по собі, бо вони, коли роблять так званий аналіз, якщо вони доходять до так званого аналізу, вони аналізують насамперед себе. Ця мадам, мадмозель, чи це хлопчик, чи хто це, я не знаю, якщо захоче вийти в прямий етер, ми побачимо, хто це. Вона ж не мене розклала, вона себе розклала. Вона так розклалася, що, ну, розумні люди, більш розумні люди, або менш заангажовані люди, бо є розумні люди, які занадто заангажовані, які от для себе визначились, оця людина,
є негативом, і я тепер все, що я не буду казати про цю людину, буде негативним. Тому що, наприклад, був якийсь момент непорозуміння. Або людина задала питання, яке їй здалося нормальним, а мені воно здалося радянським. І я відреагував, я сказав, що таке питання може задати лише радянська людина. І людина образилась, бо себе вона радянською не вважає. До брехні, наприклад, вона звикла, що це щоденне явище. Може, вона звикла до того, що треба дитині збрехати, щоб дитина виросла справжньою людиною. І такі є, і їх дуже багато. Ну і багато чого іншого. І людина образилась на мене. Мене не зрозуміла. Сприйняла багато моїх зауважень, люди сприймають як особисту образу. Повторюю, українці відрізняються надзвичайною емоційністю, надзвичайною прив'язаністю до рідної землі. Це, до речі, не моє спостереження, це спостереження начальника штабу дивізії СС «Вікінг». Унікального офіцера, який, по-перше, якщо я не помиляюсь, з пруської військової сім'ї, тобто багато поколінь професійних військових, і який був єдиним, хто не був офіцером СС. Тобто він не проходив абсолютно ніякої ідеологічної, націоналістичної, нацистської підготовки. І він опублікував, слава Богу, залишився живим і опублікував свої мемуари, де він описує українців, які проходили процес рекрутингу, які проходили процес тренування. І він дуже-дуже влучно описав, чим українці відрізняються, наприклад, від німців. І багато таких рис, як емоційність, прив'язаність там до землі, ліричність душі, жалобні пісні. Оце дуже-дуже багато чого він описав там. І я рекомендую всім це почитати, тому що свої думки, свої висновки треба базувати на рівні освіти. Це включно самоосвіту. Самоосвіта, хто не знає, на Заході вважається теж освітою. Це може у вас не вважається. Ну, в Радянському Союзі треба було обов'язково закінчити вуз. А в Штатах не обов'язково. У мене є знайомий, який є менеджером терміналу дуже серйозної компанії нафтової, де є якби вимоги до того, щоб потрапити на таку посаду, треба мати не рівень бакалавра, а рівень магістра. В нього немає навіть рівня бакалавра. Але він пропрацював багато років в цій компанії, дуже добре знає процес, і рік праці в цій компанії дорівнюється до... Тобто 2 роки праці в компанії дорівнюється до року навчання в вищому учбовому закладі. І тому він відпрацював певну кількість років, здається, 12. І як людина талановита та дуже гарний організатор, дуже гарний координатор, він отримав таку посаду. Це не проблема. Або якщо ви подивитесь інтерв'ю Елона Маска і його відношення взагалі до освіти західної, якісної освіти, то ви будете здивовані. Тому я рекомендую всім робити свої висновки. Якщо ви вирішили когось аналізувати, то хоча б спиратися на якісь... не знаю, матеріали, які відрізняються від сенсаційних новин. Тому що коли людина пише про єврейську мафію, як вона захопила Україну, ці хуцпи, шмуцпи чи що це, про глобальний заколот, про те, як там етнос ображають, і оце треба вступатися за етнос. Я одразу пізнаю людину, яка, а ще коли вискакують русизми, то я бачу людину, яка з цього російськомовного так званого культурного простору. І цей культурний простор – це простір брехні. Бо більш брехливої нації на планеті Земля, ніж російська, ну я не зустрічав. Може, я не знаю якісь там африканські культури, я не розумію їх мови. Но те, ну серед, скажімо так, західної цивілізації, там християнського світу, чи як це назвати, більш брехливих, ніж Росія та росіяни, я ще не зустрічав. От. І, на мою думку, щоб від них відрізнятися, насамперед, треба позбавитися брехні.
Якщо в українському суспільстві, уявіть собі, суспільство українське, в якому немає брехні, не можна збрехати про сусіда, не можна збрехати про якусь родичку, тобто, наприклад, там якісь плітки за її спиною розводити. Ви уявляєте, наскільки оздоровиться клімат взагалі, відносин людей, наскільки стане легше добитися будь-якого результату, тому що на цю паразитичну силу тертя, якщо взяти з фізики, да, або з механіки, не буде витрачатися стільки зусиль. Людина, в якої явно є розумові здібності, да, оцієї, ну, вибачте, не запам'ятав ані прізвище, ані імені, є здібності, да? Людина може, ну, слова якісь складати, ще що. На що ці здібності витрачаються? На оцінку людини, на розкладення, на запчасті, чи як це правильно сказати, запчастини. Людини, яку вона навіть не знає особисто. Вона не знає особисто. І знаходяться люди, там в деяких коментах, я просто впізнав людей, які в мене забанені за якісь там, ну, перехід на персоналі, да? Тобто обзивання, там, сам такий, пішов ти, чи ще щось таке. Ну, я людей цих починаю банити. Або іноді я можу помітити, що людина за моєю спиною десь там в коментах починає про мене писати, ну, лайно якесь. Я завжди, до речі, перевіряю сторінку цієї людини. Коли я заходжу на сторінку, і мені здається, що ця людина є щирим патріотом, я роблю поправку на те, що це таке суспільство. Я роблю поправку на те, що ця людина звикла принижувати, обзивати. І я вірю в те, що є надія, ну, колись, може, ця людина зрозуміє, що це неправильно, що цим він мімікує, нагадує росіян, які вдерлися в його країну, які вдиралися до цього в його країну, які знищували найкращих представників генофонду, і людина перестане це робити. Знаєте, я дуже досить часто попускаю. Но коли я бачу, що людина приходить і українською мовою такою починає розказувати, який я шахрай, все таке, а потім я йду на його сторінку і бачу, що він там виключно все російське і виключно ці котики, собачки і таке все незрозуміле, то тоді я таку людину баню. Відправляю в бан. У мене забанених, я не знаю, людей, може, 500 навіть зібралося на моєму головному акаунті. На телефоні в мене другий акаунт, там менше. Ну, що я можу зробити? Так відбулося. Тому я хочу звернутися до цієї пані, яка це написала, і третій раз повторити свою пропозицію. Якщо я такий вертлявий, якщо я такий аферист, засланець єврейської мафії, то давайте разом вийдемо в прямий етер, і я надам вам можливість мене вивести на чисту воду. Я дам вам можливість захистити свій етнос, свій народ, чи як ви там ще це називали, і вивести мене на чисту воду. При цьому захопіть, будь ласка, якийсь циркуль, будемо міряти ваш череп. Бо я таких бачив. Знаєте, там в Німеччині відбувався з'їзд націоналістів. Там були представники Азова, до речі. Таких, ну, біла нація, ну, щось таке. І там було пару таких екземплярів, які там, ну, заявляли про те, що вони нацисти справжні, все. Ну, я так подивився, ну, начебто ще тіпу вдягни і постав біля стіни плачу, і пройдеш повз і не помітиш, що щось тут не те з цією картинкою. Там такі фейси, що, ну, це, ну, да, нацисти. О. Тому прошу цю паню, також всі, хто ховається за аватарками, бо починають пояснювати якісь ліві абсолютно там, ну, мене не влаштовує, наприклад, ваше пояснення, чому ви ховаєте своє обличчя. Робити себе великого революціонера я вам не вірю, бо навіть Лісник і Сашко Білий, який, на мою думку, є великими революціонерами, які, на жаль, полягли в цій боротьбі, зробивши, може, якісь помилки, може, десь не розрахувавши свої сили, може, десь підступно зраджені,
вони своє обличчя не ховали. І я не вірю, що справжній революціонер, який заявляє про це, що він є захисником українського етносу, буде ховати своє обличчя. От, що ви кажете, Людмила Осадченко вже розказує в мережі, що білбордами, вибачаюсь, а чому в мене не відкривається, я не можу відкрити. Івана Бубенчика, щось вже заполонила, мабуть, щось, да? Ну, дивіться, ви їй напишіть, якщо вона зараз в мережі, напишіть, що я запрошую її в ЕТР. Пусть приходить і розкаже. Вітаю всіх. До речі, в кого які питання можу відповісти. Хочу вам показати свій довідничок поки туди, бо там пан цей Фрейд український, да, казав, я тягнувся за довідничком, щоб перевірити діагноз мій. Мені людина діагноз ставить. Ось я показую, що зараз читає. О, до речі, а треба ж перекинути, мабуть, зеркально. Угу. Отак, отак буде краще. Ось що читає людина, кретин, який, що там, верховодить, да, і грязю з двома зі поливає, да. Це битви, які поміняли історію і вирішили долю націй різних. Дуже мені книжка ця подобається. І що мені подобається, це сама інфографіка, як всі ці когорти та фаланги були розташовані, які були помилки, які були Геттісбург, наприклад, ось цього. Це громадянська війна в Сполучених Штатах Америки. Дуже детально все написано, мені дуже подобається, і хоча я багато всього вже пройшов та знаю, але ніяк мене не втомлює все. І закінчується все Іракі Фрідом, війна в Іраку. Дуже багато, цікаво. І класні картинки, да? Для кретина, що головне в книжці, картинки, правильно? От, мені це все дуже цікаво. Військова історія, військова тактика, стратегія. Мені завжди було це дуже-дуже цікаво. Ну і перечитую по багато разів. Спросоння нічого не можу сформулювати, а стільки питань було. Куди деньги здавати не членам організації? Це залежить від того, на що ви хочете здати гроші. Зараз розкажуть про те, який є шахрай. Да? Дивіться, у нас є закордонні частини УПА, у нас є Українська національна армія і у нас є предвиборний цей фонд Івана Бубенчика. Фонд ще справжній, який там по закону повинно за якийсь термін там чіткий треба його створювати, цей рахунок відкривати в якомусь, навіть не знаю, здається, в банку тільки цьому Ощадбанку, чи ну державному банку України, а не приватному. От. І коли Іван відкриє вже цей рахунок, тоді з того, що він зібрав на своєму рахунку, що ми тут трошки зібрали, ми можемо перерахувати. Якщо на розвідку, то це треба кидати на PayPal, на PayPal-адресу. Знайдіть, будь ласка, на сторінці закордонних частин Української повстанської армії, там повинна бути адреса PayPal. О, відкрився повністю, до речі, цей. Так, фігурант обговорення Людмила Осадченко вже розказує в мережі про те, що білбордами Івана Бубенчика завішена вся Україна. Це, до речі, гарні новини. Так що не дивуйтеся, панове, бо брехня, ймовірно, це її бачення правди. Да. Ну, я знаю, білбордами не завішено, але пару білбордів десь люди вже почепили. І мені було дуже цікаво і приємно це бачити. Також до мене дійшла новина, що зараз роздрукували повнорозмірну газету з 8 сторінок, здається, і зараз її будуть розповсюджувати. Я, до речі, її не бачив навіть, і дуже прошу
звертаюсь до людей, хто має до цього відношення якесь. Якщо у вас буде можливість зберегти хоч один примірник для мене особисто, для історії, мені дуже цікаво потім буде. Я ще більш стареньким стану. От, і це бачити, дивитися, і може дасть Бог, у нас все получиться, і ми будемо згадувати, як це все починалось, розвивалось, як воно йшло. Та ні, я не скажу, що мені нелегко, мені нормально. Мені не важче, ніж іншим людям, в яких і моральний тиск, і фізичний. Хуцпа – це нахабна зневага чужої думки і захист своєї неправоти. Іврит. Ага, ну дякую, пан Володимир Мельничук, тепер буду знати, чесно кажучи. Десь, може, раз зустрічав це слово, але воно не, ну, якби, мою увагу не привернуло, бо щось там було інше. Тіль сплутали гнісьмана з кулею в лоба. Мені, чесно кажучи, Осадченко, мені шкода, що ця людина стільки енергії, от там хтось написав, що стільки енергії ні на що, от саме ні на що. Саме на те, щоб, ой, я начебто викрила чергового шахрая. Слухайте, скільки ви знаєте шахраїв, які працюють, і причому в прямому етері по 14 годин на добу. Вихідний 34 години. Знаєте, група юристів, коли готувала доповнення та поправки до кримінально-процесуального кодексу, вони обговорювали те, ну я застав їх за цим, скажімо так, да? Я не втручався, я майже нічого там не читав, вони самі все собі там вирішували, поправки приймали до уваги, правили текст до більш фінального і досконаленого. І вони обговорили момент, що на каторжних роботах треба буде працювати по 12 годин. І вони обговорювали, як це, можливо, занадто жорстоко або не по-людськи. І я, коли я це прочитав, я так кажу, вибачте, я працюю по 14 годин на добу, і деякі дні, коли ви побачите, що я в цю кабіну заходжу, і все, що на мені, воно наскрізь мокре, я знімаю з себе все до останньої нитки, бо воно мокре таке, що ну, не можна в ньому вже більш нічого робити, і перевдягаю, все чисте вдягаю, і йду, продовжую працювати, а потім ще той комплект можу поміняти на сухий, щоб почати рух, щоб вже за кермом цих там 30 тонн, чи скільки там в мене, кудись перевезти. То це нормально? А ви за злочинців так переживаєте, що якщо вони будуть працювати 12 годин на добу, то це занадто. Розумієте? Це окрема тема. Я буду робити окремий етер з приводу того, що я хочу дещо пояснити відносно діаспори і відносно іноді дуже нехорошого відношення до діаспори від українців, які мешкають на території України. Якогось очікування грошей, скажімо так. Це буде окремий етер, котрому я хочу розказати, як наша діаспора паше, як якийсь Південній Кароліні до громадянської війни в США негри на плантації. Розумієте? І як люди вкалують по 12, по 14 годин, і ще діляться, і ще щось дають, і потім відчувають лише розчарування та зневіру. Тому відношення, думаю, до діаспори повинно мінятися. Віра діаспорян в українців теж повинна трошки мінятися, бо занадто дуже вже розчаровані. І я запропонував саме таку організацію, яка не ставить одних в залежність від інших. Я запропонував, щоб одні не жебракували у інших, а щоб це було один загал. Те, що я пропагую, я сказав, українці – це глобальна сила. Це люди, які незалежно від того, де вони мешкають, або яка країна їх знайшли собі притулок, це носії
коду нації, культури, традицій. Вони їх зберігають, де б вони не знаходилися. Чи це Австралія, чи це Канада, чи це Україна, чи це Сполучені Штати, чи Італія, будь-яка країна. І вони можуть, якщо вони разом виступлять єдиним монолітним фронтом, вони зможуть все ж таки досягти результату у цій боротьбі. Бо це як пороблено, чи це прокляття якесь, чи як це назвати, то комуністи. То ще якісь, то тепер олігархи, то ще. Розумієте, ну відірвати ж не можна від кормушки. І вже довели цю багатющу землю, цю багатющу країну вже до останньої, якби, рівня злиднів і загноблення, і ще жадоба їм не дозволяє зупинитися. Де знайти контакт Грека? Чи є вже штаб Захід? Штаб зараз буде тільки формуватися. Контакт Грека. Давайте зробимо так. Я вам обіцяю, що я з'ясую, який конкретно контакт командир першого легіону хоче використовувати, і я його опублікую на своїй сторінці. Я думаю, що це буде так легше. Но в будь-якому випадку через Юрія Заболотнього, командира 2-го легіону. Я думаю, ви теж знайдете всі контакти. Питань нема, бо ви, Рустам, так все розжовуєте, що їх просто не залишається. Хочу подякувати за чудо Італії. Не можу прочитати. Пані Елеонора, я вам дякую. Ну, я роблю те, що я якби можу. Ну, іноді люди таке про мене пишуть, що мені... Так, Володимир Тарасюк, коли перестанете обсуджувати побратимів зі свободи Азова? Ваша критика навіює на думку, що співпрацюєте. Так, далі не можу прочитати, на жаль. Ну, я розумію, що ви маєте на увазі. Шановний пан Володимир, я хочу, щоб зрозуміли ви і зрозуміло багато інших людей. У багатьох з вас майже абсолютно відсутнє адекватне сприйняття інформації. Не ображайтесь, будь ласка. Не поспішайте ображатися. Я знаю, наскільки ви емоційний етнос. Давайте так будемо казати. Давайте вам, знаєте, не буду просто молоти язиком, я вам дам один приклад. Якщо ви дивилися моє відео, то я писав, вибачаюсь, не писав, а розказував про організаційну структуру Української національної армії. Це був мій останній етер на 2-му аккаунті Russell Tash. Він був поширений також на цій сторінці. Не знаю, чи ви бачили, чи ні. Я думаю, що... Пане Рустаме, щойно продивившись ваш етер від 19.09.18 щодо інструкції командира МУНА, на 42-й хвилині пролунав наказ всім прихильникам та членам руху ІУНА під страхом примусового полишення лав УНА і руху як такого припинити будь-які обговорення будь-яких осіб. Тобто, кожен, хто скористається своїм загальнолюдським правом на висловлення своєї думки, у тому числі щодо іншої людини, правом, яким вільно користаються та володіють всі без виключень мешканці світу, навіть у Північній Кореї і Росії, ви по факту...
То поясніть, що ви мали на увазі, коли казали, що про заборону обговорювати інших людей. Дякую за відповідь. Він мені знову почав щось писати. Я йому відповів. Я був за кермом, не можна писати, але я так якось зміг. Я йому відповів, спочатку навчіться сприймати інформацію саме такою, якою вона подається. А не вигадувати стромен, від вас особисто такої маячні не очікував. Стромен, якщо повернутися у відео назад і подивитися відео про псевдологіку, стромен, це, до речі, ці Осадчук, я також казав, це створити якесь пугало. Я не дивлюсь кожне відео, я, на жаль, то відео не бачив. Що ви маєте на увазі? Я сказав, я зараз до вас застосую іронію Сократа. Я йому сказав. І я почав просто задавати йому питання. Прикинувся дурачком, як вчив Сократ, да? І почав задавати йому питання. Я йому спитав, пан, ну там ім'я його назвав, як називається відео, яке викликало у вас таке обурення? Він, до речі, чітко сказав, відео називається інструкційне відео командира Муна. Кажу, добре, який документ саме я зачитував, який викликав у вас таке обурення? Він сказав, це... Так, знову підключилося, я вибачаюсь, щось ви, може, пропустили. Цей пан, повторюю, він дуже обурювався тим, що я забороняю всім обговорювати другі особистості, обговорювати других людей. І я почав, ну, почав використовувати іронію Сократа, скептицизм Сократа, прикинувся дурником, як Сократ вчив, да, колись, багато тисяч років тому, і... Почав йому ставити наводящі запитання. Я його спочатку спитав. Потім або зовсім обріже. Це я вже бачив. Так, знову connection available. Я вибачаюсь, не знаю, що за ідіотство. Висне етер. Третій раз намагаюся. Сподіваюся, що він зараз не зависне.
Людина почала обурюватися тим, що я забороняю когось обговорювати. Він намалював жахливу картинку, я почав використовувати іронію Сократа і почав задавати йому питання. Перше я його спитав, як називається відео. Він сказав, відео називається інструкційне відео там командирам у нас. Якесь знущання, я не знаю, кожні 3 хвилини, тільки я починаю пояснювати, ЕТР проривається, незрозуміло чому, я перевіряю свій зв'язок, в мене зв'язок ідеальний, досить потужний, що від...